Починаючи вже від 27 лютого, в Польщі знову буде посилено карантин. Тому для кого і як буде посилено цей карантин, зараз я вам постараюся розповісти. 24 лютого, друзі, міністр охорони здоров'я Польщі Адам Нєдзєльський повідомив наступні обмеження, які вступлять в дію вже починаючи від 27 лютого, тобто від суботи. І... Як я говорив в своїх вже попередніх відео, що будуть зміни з масками, і тепер від 27 лютого. Можна вже буде носити лише маску, і не дозволяється носити шарф або ж будь-яку іншу річ, яка просто прикриває рот та ніс. Дозволено тільки носити маски, адже лише вони нас будуть захищати від потрапляння в нас коронавірусу. Також неприємна ситуація буде у вармінсько-мазурському воєвудстві, адже його взагалі можна сказати замикають від цілого світу, а саме повертаються старі обмеження, які були до 15 лютого, а саме те, що бас басейни, кінотеатри, всі школи, і навіть для молодших дітей, будуть закритими. Також це стосується і торгових центрів. Також для тих людей, які будуть приймувати зі Словаччини та Чехії до Польщі, то в такому випадку вам потрібно мати або ж негативний результат тесту, ну або ж відбувати самоізоляцію в Польщі, тобто 10 днів відбувати самоізоляцію. Ну і в підсумку, друзі, як ви побачили, що... Зміни невеликі, але вони все ж таки будуть. І аж такої великої третьої хвилі поки що немає. Ну, побачимо, що буде далі. Тому для того, щоб не пропускати свіжі новини з мого каналу, обов'язково підписуйтесь на канал. Також, якщо у вас залишились додаткові запитання, ви завжди їх можете написати в коментарях під цим відео. І також, друзі, закликаю вас писати свої історії з власної практики, як ви перетнули кордон, або ж як ви перебували на території Польщі, за що всі наші підписники будуть вам щиро і щиро Вдячні. Ну а наразі, друзі, у мене все. Всім дякую за перегляд і побачимось до наступного відео.